Напередодні до редакції телеканалу «М-Студіо» звернулися жителі села Косино, що на Мукачівщині. Люди обурені, що, приходячи на могилу до родичів, змушені споглядати на кущі та траву, обрізанням та покосом яких ніхто не займається. От на що не може зайти. Гади на пам'ятниках, дерева ламлються, кришаться, людина не може своїм батькам, мати, дітям не може піти свічку запалити, треба гумаки брати. А от я й не знав, що ще таке є в нашій державі. Я от коли ходжу, я такого ще не бачила. В нашому селові більше людей похилого віку. І вони не можуть ото запораяти, бо то треба чоловіка. Пані Олена розповідає, навідується на кладовище у сусідніх селах, бо там поховані її родичі. Каже, що там за місцями поховання доглядають, прибирають, і ситуація значно краща, ніж у рідному селі. Позараз у нас, в тому, де мої батьки поховані, туї довкола. Грубі. Вода проведена, бо люди мали помити руки, бо коли цвіти принесуть батькам. За словами місцевих, вони навіть хотіли за власний рахунок найняти людину, яка б слідкувала за благоустроєм на кладовищі. Однак керівництво запевнило людей, що у цьому немає потреби. Кожній дасться там по кілька рублів треба, бо порядок був у кладовищах. То я не біду якусь говорю, я вже то роки говорю, ось наймім людей, двох чоловік на кладбище, бо був кругом порядок у кладбище. Він каже, то я до не мав нить, ну то нема ще, а дай людям допомогу. Я казав, мені дати, мому казати, мову зробимо порядок у тронові. А він повів, ні, він не дасть ніяку допомогу. Я тут людям кажу, Боже, кажи на пенсії люди, та 150 гривень, це 200, людина собі купить лікарство. От ега, має всі кладбище пораяти. Ну, Боже, люди, як це, але зрадують, що не треба їм платити. Ну, я теж все обрадувала. Я теж думаю, Господи, купіть собі щось для чоловіка, це банана, це апельсин, то до пенсіонерів, то чашко, коли платити за послуги. Коштував ділені, і він мене так обнадьожив, до 20 числа августа тин буде в порядку. От кажіть людям, бо гроші не давали. Я всім нараз передзвонила. Але, на жаль, кладовище не прибрали й до сьогодні. Люди бідкаються, що тут і досі немає ні сміттєвих баків, ні свердловин на воду. А за ті кладбища, я вже 100 разів говорила, що не прибирають, не косять, то для себе, для села, для свого блага, ні, кладбища. Як вже й не поважати мертвих, то вже не знав, що казати. Коли зайти у кладбище не можна, то перебачте мені. Ми поспілкувалися з очільником громади Володимиром Андрушко. За його словами, питання стоїть гостро, і в найближчий час ситуація буде вирішена. Ні, то проблеми немає, тому що тендер оголошений. Кладовище по черзі із 14 населених пунктів не можуть зразу всі 14 населених пунктів прибирати кладовища. По черзі йдуть і кожне кладовище прибирають. Сподіваємося, що найближчим часом ситуація, яка так бентежить місцевих жителів, зазнає позитивних змін.